Усім привіт! Сьогодні п'ятниця, настрою нема, тому що від вівторка сидимо на карантині. У нас від роботи є гуртожиток, в якому проживають люди, які працюють у нас на фабриці. І у прибиральниці знайшли, мала високу температуру, була хвора і виявили коронавірус позитивний. І після вчора, у вівторок, провіряли всіх людей, ті, що живуть там, у гуртожитку. Прийшли результати, нас зразу у вівторок, ті, хто контактували з тими, що були у гуртожитку, бо ми там працюємо, відправили зразу на секунду на карантин. Так що ми приїхали і записали нас начальство на тести, які ми проходимо сьогодні. Цілу ніч я не спала. Взагалі вівторка погано сплю. Зовсім майже не сплю, тому що й переживаю. Ну і прийшли вчора результати тестів. У них брали з цього, з носа і з цього маски. З горла прийшли результати тести. І 17 чоловік хворих. Ми поповнили статистику, навіть написано в новинах усіх всюди, що за один день дуже зараженість піднялася. І тепер дуже вже від вівторка ходять по частинах, по групах люди здавати тести з фабрики. Сьогодні наша з Іваном черга. Іван записаний на 10-ту, я на 10-15. Ніколи не думала, що ми стикнемося з цим. Тоже якось брала, то шуткувала, то так-сяк. Але воно дійсно є, тому що всі наші люди, всі наші там знайомі. Чоловік має, жінка немає, або пара ціла немає, або по-різному. А якщо двоє мужчин, то теж мають. Не знаю, з чим то зв'язано, але по статистиці зараженість більше, заражаються більше мужчин. Переживаємо, так що тримайте нам пальці, як чехи кажуть, кулаки, вони кажуть, тримаємо пальці, побачимо, що буде. Отак це виглядає. 15 числа, Іван йде на 10 годину, результат буде за 15 хвилин, тому що ми беремо кров. Коштує то 1250. Я вже приготувала чистки гроші, щоб було без здачі, треба буде заплатити. Я йду на 10-15. Нам дали, кожен має свій приділений номер, термін тестування на коронавірус. Резервація терміну 15.05, такий годині, під кодом. Вчора нам дзвонили з санепідемстанції. Отакі справи. Будемо чекати результатів і будемо на карантині. Головне, щоб не було щось гірше. Якщо я зараз перехворію, так на одну сторону то добре. Але зразу можу писати списки, з ким я контактувала, і ті всі люди підуть також. Також ми мусимо перевірити потім і Юлю, всіх. Чесно вам скажу, не дуже приємно було то чекати. То досить тривало часу від вівторка. Ну, побачимо. Переживаю. Так, їдемо. Неурмал і в Пелгримові в Прубежній вулиці се зразу Собака на Гладяк, а провозі тут робота називаємо. Знають, ми надіємося на краще. Що дуже багато людей зараз лікарня.
не в тому ареалі, а десь має бути якась лабораторія чи палатка, чи щось, щоб люди не стикалися, ті, кого послали на коронавірус. Боже, нерви. Так то виглядає палатка. Зараз ремонт якийсь ведучий. Добрий день. Číslo, to máte uvedené do tazníku. V případě, že ten test bude negativní, v případě, že by byl pozitivní, odnese vám paní doktorka a řekne vám krok po kroku, jak budete postupovat dál. Jinak zpráva kompletní s tím výsledkem přijde na firmu do toho e-mailu, který uvedu, jo, během dnešního odpoledne by to mělo mít. Jestli sám máte nějaký dotaz? Кіці, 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 моя золота, ми вже здали. Боже, знати, думаю, що буде все добре. Ну, не знаю, чи буде добре. Як маю думати, не знаю. Як ти думаєш, кіцінька? Зараз йдемо платити. Ой, і їдемо додому. До години часу нам мають подзвонити. От дали нам такі підтвердження з госпіталу. 1250 коштів на одного.